Вітаю вас на телеканалі «Сфера», інформаційний випуск новин. В студії для вас працює Ірина Мороз. На календарі середа, 24 квітня. Інформаційну картину дня очима наших журналістів. Дивіться далі. Гідна зарплата та пенсія, безкоштовна освіта і медицина, знищення корупції, доступне житло для всіх. Такими обіцянками щоразу рясніють будь-які передвиборчі кампанії. Проте скільки з них втілюється в життя, а скільки все ж таки так і залишаються порожніми обіцянками, рівненським журналістам розповіли представники проєкту «Владометр». Тож ще тримають своє слово ті, хто має владу, досліджувала наша Владислава Стецюк. «Владометр» – проєкт громадянського моніторингу обіцянок українських політиків. Менш ніж за 2 роки свого існування він зібрав понад 4 тисячі обіцянок, що були дані українськими політиками та політичними силами. За його основу був взятий досвід американського сайту «Обамаметр». Це своєрідний інтернет-інструмент суспільного контролю за владою, зміст якого генерується користувачами. Ми стараємося лише додавати ці обіцянки в базу, а відслідковувати їх, ставити статус виконане, не виконане. Ми стараємося за цим слідкувати. І також кожен охочий користувач, або небайдужа політика, може зайти і самостужки додати нам обіцянку на сайт, і або ж перевірити, надати нам дані про виконання чи невиконання тієї чи іншої обіцянки, тому що ми не можемо це дуже складно стежувати всі рівні лише в редакції в Києві. Проте, за словами редактора проєкту, не усі обіцянки сильних світу цього масштабі нашої держави вони беруть до уваги. А лише ті, що при бажанні той чи інший чиновник спроможний виконати. Якщо ми бачимо, що є відкритий популізм, людина обіцяє щось таке, що не в її компетенції, не від неї залежить, вона до цього ніяк не долучатиметься, то ми ці обіцянки, як правило, ігноруємо. Це такий є собі інформаційний шум, який, який варто опускати. Аби мати змогу опрацьовувати ще більше матеріалу, представники «Владометру» налагоджують контакти з місцевими прес-клубами. Що ж стосується нашого краю, нині громадянські активісти моніторять передвиборчі обіцянки екс-кандидатів-мажоритарників. Владислава Стецюк, Вадим Дроздюк, випуск новин. На аварійній ділянці дороги у Рівному нарешті з'явився світлофор. Комунальники міста встановили його на небезпечній частині руху перехрестя вулиць Макарова та Вербової. Це місце вважається аварійним у Рівному вже упродовж багатьох років. Там сталося кілька резонансних дорожньо-транспортних пригод, під час яких гинули люди. Чи допоможе новий світлофор зменшити кількість аварій, з'ясовували наші журналісти. Усі деталі розкажуть вам завтра у випуску новин. Фінансові показники з виплати заборгованості на підприємствах Рівного у березні 2013 року зменшились на 264 тисячі гривень у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Проте найбільшим боржником і досі залишається Рівненський авторемзавод. Ситуацію із невиплатою прокоментував нашому телеканалу голова комісії з ліквідації заборгованості на підприємствах депутат Рівнеради Сергій Васильчук. Понад 890 тисяч гривень зароблених коштів заборгували підприємства Рівного мешканцям краю. У цій сумі виплати працівникам економічно активних підприємств, 542 тисячі та банкрутів, які призупинили діяльність у попередніх роках. Це понад 100 тисяч гривень. Найбільшим боржником на сьогоднішній день залишається державне підприємство «Рівненський автомобільний ремонтний завод», що є у власності Міністерства оборони. Тому-то й профінансувати з обласного бюджету завод посадовці не можуть і передати у руки зацікавлених інвесторів теж не виходить. Його треба або виставити на аукціон, продати. І прийде інвестор, я знаю, рік назад білоруська сторона, вони хотіли виготовляти запчастини до БелАЗів, потім МАЗів, до білоруської техніки. Але Міністерство оборони не пішло на це, не знаю з яких причин. І хоча долою авторем заводу повинна була б займатися держава, проте нині ситуацію із виплатою заплатні контролюють зовсім інші структури, повідомляє голова комісії з ліквідації заборгованості на підприємствах Рівного Сергій Васильчук. Всі можливі заходи впливу на місці ми зробили. Тобто ми спільно з профспілковим комітетом, там є комісія по трудовим спорам, фіксуємо цю заборгованість. Виконавча служба за поданням описує майно. Ми виставляємо майно на продаж. Якщо воно продається, кошти йдуть на погашення заборгованості по зарплаті. Якщо ні, то ця заборгованість росте. Хоча ці функції мала б регулювати держава чітко. Якщо треба підприємство таке, Міністерство оборони,
будь ласка, профінансуйте, заплатіть борги по зарплаті, дайте замовлення підприємству, хай воно працює. Складною лишається ситуація із виплатою заробітної плати і на підприємствах Рівненська друкарня, Рівнельон, на заводі будівельних матеріалів, що на Київській. Загалом, за даними Державної служби статистики, заборгованість по заробітній платі в Україні за останні 3 роки знизилась на понад 60,5%. Ірина Мороз, випуск новин. 220 мільйонів гривень надійшло до міського бюджету Рівного за перші 3 місяці цього року. З них 184 мільйони отримано до загального фонду, 36 – до спеціального. Власні доходи загального фонду виконано на 108%. При плані на січень-березень поточного року надійшло понад 92 мільйони гривень. Порівняно з аналогічним періодом минулого року надходження власних доходів до загального фонду бюджету міста збільшились на 8 мільйонів гривень. Про це повідомили з міського управління бюджету і фінансів Рівного. Пора визначитись з майбутнім. Традиційний ярмарок професій для випускників дев'ятикласників влаштував Рівненський міський центр зайнятості спільно з управлінням освіти. Молодь мала можливість ознайомитись не лише з навчальними закладами міста 1-2 рівнів акредитації, а й пройти відповідний тест, що допомагає визначитись із майбутньою професією. Тож, ким хоче бути майбутнє Рівненщини, дізнавались наші журналісти. У виборі своєї професії дев'ятикласниця Анастасія вже визначилась. Дівчина хоче стати стоматологом, обіцяє людей інструментами не катувати, а рятувати. Цьогорічний ярмарок професій, що традиційно організовує міський центр зайнятості, допоміг їй визначитись і до якого навчального закладу вступати. Я більше дізналася про вуз, який я хотіла вступити. Хочу вступити в Рівненський державний медичний коледж на лікувальну справу. Документи, так, дізналася, коли здавати документи, дізналася, коли, які видаються дипломи, чи державний та європейського зразу, які видаються, дізналася про стипендію, яка стипендія буде, і дізналася те, що вважала за потрібне. Під час ярмарку професій дев'ятикласники не лише ознайомились із умовами та напрямами навчання рівненських училищ, коледжів, технікумів, а й склали тест, що допомагає визначитись із майбутньою професією. Я довгий час не міг визначитися своєю професією, а з цими тестами те, що мені подобається, можна добре вирахувати. Я людина техніка, я можу працювати з технікою. Ярмарок професій міський центр зайнятості проводить і для випускників 11 класів. Такі заходи спеціально організовують окремо для школярів 9 та 11 класів, аби кожному індивідуально підібрати та запропонувати навчання у закладах різних рівнів акредитації. В цьому році ми розмежували 9 класи і 11 в різні етапи, оскільки йдуть навчальні заклади 1-2 рівня акредитації і 3-4 рівня акредитації, щоб дітей, яких цікавлять робітничі професії, мали можливість сьогодні обрати професію, визначитися зі своїм майбутнім. У центрі зайнятості стверджують, найбільшим попитом на ринку праці користуються професії саме робітничого напрямку. Тож молоді радять здобувати не лише таку нині популярну вищу освіту, а й спеціальну. Робітничі професії завжди користувалися попитом і, в принципі, дітям варто задуматись першочергово здобути робітничу професію, оскільки вона в подальшому завжди дасть можливість заробити на прожиття собі і своїй родині. Окрім вступу у рівненські навчальні заклади 1-2 рівнів акредитації, міський центр зайнятості пропонує молоді пройти курси в Центрі профтехнічної освіти. Свої вміння його представники демонстрували під час майстер-класів на ярмарку професій, викликавши неабиякий інтерес у молоді. Загалом активними заходами у сприянні зайнятості населення протягом січня-березня цього року було охоплено майже 600 безробітних молодих осіб. За цей період часу професійне навчання за допомогою Центру зайнятості здобуло 379 юних безробітних. 9 осіб працювали на оплачуваних тимчасових роботах і понад 2000 надали профорієнтаційні послуги. Працевлаштували за ці 3 місяці 189 молодих осіб, в тому числі 23 випускники різних типів навчальних закладів Рівного. Ірина Мороз, Віталій Гудилко, випуск новин.
Національний університет водного господарства та природокористування розширює свої міжнародні зв'язки. У виші вже налагоджена співпраця з навчальними закладами Польщі, Угорщини та Німеччини. Нині ж до водного завітали науковці зі Сполучених Штатів Америки. Про перспективи такої співпраці наших студентів дізнаєтесь з наступного сюжету. Налагоджувати міжнародну співпрацю до нового ГП завітали науковці з університету Аляски та Канзаського Форсей Стейт університету Сполучених Штатів Америки. Адже як у американських вишах, так і у водного є чимало схожих спеціальностей. Відтак, від підготовки фахівців відразу за двома навчальними програмами у виграші залишаться усі. Професор Аляського університету пан Раджі наразі у Рівному не лише займається вивченням нашої освітньої програми, але й викладає для студентства курс з підземного видобутку вугілля. Я дуже задоволений і пишаюсь тим, що перебуваю тут. Я викладаю тут курс для студентів, і мене радує те, що студенти задають цікаві питання. Я з цього щиро радію. Вже з наступного року студенти водного зможуть навчатися дистанційно за подвійною українсько-американською програмою. А отже, і після закінчення університету отримати відразу два дипломи. Ми лише розпочинаємо нашу співпрацю. Проте на перспективу ми плануємо готувати за спільними програмами студентів-бакалаврів. Ми будемо співпрацювати за спорідненими спеціальностями на дистанційній формі навчання. Тому студенти матимуть нагоду вчитися як у наших викладачів, так і у ваших. За словами представників Канзаського університету, в них раніше не було досвіду з освітньої співпраці з Україною. І вони надзвичайно раді з того, що завдячуючи зусиллям керівництва нового ГП, тепер в них з'явиться така можливість. Ректор Рівненського університету – людина, що дбає про перспективу. Він започатковує грандіозні програми між нашими університетами. Це перша програма в Україні, яку ми започаткували. Проте не лише науковий, а й творчий потенціал Національного університету водного господарства та природокористування мали можливість оцінити закордонні колеги. Адже їх приїзд співпав з проведенням у водному фестивалю «Студентська весна 2013», котрий, до речі, у виші став ювілейним, а саме 40-м. Тому і вирізнявся з-поміж інших своєю масштабністю. Сьогодні ми покажемо найкращі свої результати, ми покажемо найкращих своїх студентів, які вміють все, вміють добре вчитися, вміють навчатися, вміють танцювати, вміють співати. Вони дотепні, вони красиві, вони розумні. Тож, завдячуючи потужній науковій та культурній роботі, нове ГП продовжує підкорювати нові міжнародні вершини. А це, в свою чергу, несе неабияку користь насамперед студентству. Адже глибокі знання – запорука вдалого працевлаштування не лише в Україні, але й за її межами. Владислава Стецюк, Віталій Гудилко, випуск новин. Великдень вже не за горами. Традиційно напередодні свята у Рівному пройде благодійний ярмарок розпродаж «Великодній передзвін». Розпочнеться він завтра о 12-й годині на Майдані Незалежності і триватиме аж до 16-ї вечора. За цей час вихованці Центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з особливими потребами «Передзвін» планують заробити на свою мрію. Гроші їм потрібні на облаштування творчої майстерні, аби допомогти молоді втілити задуму у життя, рівнянам достатньо придбати у них великодні сувеніри, які, до речі, ті створюють власноруч. Організатори заходу обіцяють обирати буде з чого, розширити асортимент ярмарку молоді з особливими потребами допомагали вихованці підліткових клубів. Продаватимуть писанки, картини, ікебани, м'які іграшки, листівки та інше. Кошти, які ми хочемо зібрати на цій ярмарці, вони підуть на облаштування творчої поліграфічної майстерні центру «Перезвін». Це така у нас ідея виникла, щоб молодь з особливими потребами могла працювати і виготовляти якісь речі, які можна було би дарувати, можна було би навіть, можливо, в майбутньому продавати. І ця поліграфічна майстерня, вона доволі дорога, обладнання воно дороге. Долучитись до доброї справи вас закликає і телеканал «Сфера». Давайте разом робити цей світ кращим. На сьогодні ж це всі новини. Більше можете знайти на нашому сайті. Також із своїми пропозиціями телефонуйте до редакції за телефоном 45 10 70. Я ж прощаюсь з вами. Цієї весни посміхайтесь більше та радійте життю, щоб не сталося. На все добре!